Шановні студенти Бердянського державного педагогічного університету, Міністерство магії вітає вас з найочікуванішим святом – з Днем студента! Бажаємо вам неодмінно зловити золотий сніч, отримати кубок вогню, мати таких самих вірних друзів, як Рон і Герміона. Та таких мудрих вчителів, як Дамблдор. А в стінах нашого університету таких багато. Використовуйте з користю для навчання мантію-невидимку та карту мародерів. І нехай ніяка гримуча верба вам не завадить. І після отримання диплому та складання сесії почути найочікуваніші слова «Добі вільний». А для того, щоб сесія складалася легше, а студентські роки були ще яскравіше, започатковуємо нову традицію для наступних поколінь студентів. І кожного дня студента наша сова мудрості, немов за помахом чарівної палочки, стане магістром ПДПУ. Вінгардіум Лівіоса! І у кожного, хто доторкнеться до неї, втіляться мрії та закриється сесія. І неважливо, на який факультет вас відправив сортувальний капелюх, ми всі студенти Бердянського державного педагогічного університету. І головне пам'ятайте. Люби ПДПУ, шануй ПДПУ, примножи його успіхи та перемоги.